Добрий вечір, ви дивитесь «Громадське», мене звати Дмитро Гнап, і сьогодні у нас черговий випуск такого нового проєкту, називається він «Очна ставка». Це коли в журналістських розслідуваннях, які робить команда слідства «Інфо», команда розслідувачів «Громадського», з'являються люди, фігуранти наших розслідувань, які готові прийти до нас і поспілкуватися на питання, які ми ставимо в розслідуваннях. Тобто вони насмілюються пройти через такий журналістський допит, який, на жаль, нам не завжди вдається зробити під час підготовки матеріалу. Півтора місяці тому ми робили розслідування про те, що один із кандидатів блоку Петра Порошенка пов'язаний із лідером горлівських бойовиків Ігорем Безлером на прізвисько Бес. Того кандидата звуть Артур Герасимов. Він успішно, завдяки своєму достатньо високому місці в списку блоку Порошенка, став народним депутатом. Сьогодні він вже член українського парламенту. Пан Герасимов погодився прийти до нас в ефір. Нарешті кілька разів відкладалася його зустріч тут на «Очній ставці». Сьогодні пан Герасимов нарешті тут, в нашій студії, в студії «Громадського». І особливо його цікава поява з нагоди того, що кілька днів тому Ігор Безлер, лідер горлівських бойовиків, заявив про те, що пан Герасимов, ну точніше, президент України Петро Порошенко, постачав зброю горлівським бойовикам, бойовикам в цілому Донбасу. І робилося це через Артура Герасимова, нинішнього депутата народного від блоку Петра Порошенка. Це була заява Ігора Безлера, бойовика з міста Горлівки. Сьогодні у нас є нагода з паном Герасимовим поспілкуватися про цю, поговорити про цю заяву. Ну, а заодно з'ясувати, як він з'явився в списку про президентського блоку. Пане Артуре, добрий вечір. Добрий вечір, Дмитро. Нарешті сталося, нарешті ви до нас прийшли. Ну, якщо бути чесним, ви пам'ятаєте, що це було також із причин, які були не пов'язані зі мною, а були пов'язані з внутрішніми причинами громадського телебачення. Засідання фракції, я знаю, так, а потім у нас виявився офіс на цілий день замінованим, так. Але перед цим, коли ми ще півтора місяця тому робили розслідування, ми вас розшукували два тижні. Навіть зі студії «Громадського» в прямому ефірі дзвонили вашим секретаркам, вони знову казали, що передадуть, а ви до нас так і не прийшли тоді. Саме тоді, ще півтора місяці тому, сплило прізвище Безлер, і зараз воно в зв'язці з прізвищем Герасимова продовжує з'являтися. Що я хотів сказати? По-перше, весь той час я знаходився в зоні АТО, тому що, як ви розумієте, були вибори. А чим ви там займалися? Я очолював Донецький обласний штаб блоку Петра Порошенка на виборах до Верховної Ради. Що можу сказати? Майже жив в машинах. Я про це вам казав і в наших приватних розмовах. І навіть коли ми з вами нарешті зізвонилися, ви пам'ятаєте, що я тоді, навіть тоді проїжджав декілька блокпостів. А що стосується прізвища людини, яку ви назвали, то дивіться, є факт, а є інтерпретація. Перше, факт. Декілька років тому ця людина досить короткий проміжок часу працювала водієм. Водієм. Крапка. Сьогодні це ворог. Це ворог нашої держави, який зазіхає на її цілісність. Це ворог, який вбиває наших людей. І ніяких відносин з ворогом не може бути, окрім одного. Чи він здається, чи його знищують. Давайте нашим глядачам покажемо спочатку свіжу заяву Ігора Безлера на прізвисько Бес, а потім попросимо пана Артура ще прокоментувати деякі обставини, які випливають із неї. Давайте розженемо це відео. Господин Герасимов, который прошел по списку господина Порошенко, в своем интервью разорялся, что я у него работал водителем и больше связи он со мной не имеет. Так может интересно задать вопрос господину Герасимову, откуда в оккупированной, вернее в осажденной Горловке вдруг появлялось оружие? В чем в больших количествах? Потому что оружие приходило с Украины, могут подтвердить пленные, которые его разгружали. И в упаковочных листах на украинском языке было написано, какие боеприпасы, какое оружие. Просто интересно, может господин Герасимов расскажет украинскому телевидению о том, как через госпожу Лебедева и господина
Петра Алексеевича Порошенко, который еще не был тогда президентом Украины, в Горловку поставлялось оружие. Причем не просто там ящик, два ящика, а целыми Уралами. И периодичность поставки этих Уралов раз в 3 дня. Да, и меня интересует вопрос. На 450 тысяч гривен еще оружие недопоставлено. Мне бы, например, хотелось его в Горловке получить. Ну а для тех украинцев, которые отдают 5 гривен в смс-ках на содержание армии, могу сказать... Цена автомата, который мне поставлялся украинской стороной, 1900 гривен. Цена БТРа 19 тысяч гривен. Насчет танков не договорились. Вот откуда оружие. Поэтому не надо там искать руку Москвы или еще что-либо. Там... Большая-большая рука Киева. И господин Порошенко, когда еще не был президентом доблестной Украины, очень хорошо со мной сотрудничал. И очень много оружия поставил. Так может он сейчас и АТО проводит для того, чтобы скрыть поставки оружия со складов? Петр Алексеевич, вы уж как-то определитесь. Или вы на меня работаете за мои деньги и поставляете оружие? Или какое-то АТО проводите непонятное. За вами долг 450 тысяч. Как-то расплачиваться надо. Как-то так. Ну, ось такі заяви пана Безлера. Почнемо з кінця. Стосовно цієї зброї. По-перше, про яку він каже. По-перше, це відверта брехня. Так. По-друге, після розп'ятого немовляти. Після Боїнга, який вони не збивали, після зґвалтованих жінок, Life News, що буде наступне? А по-третє, дивіться, завжди запитуйте одне питання, кому вигідно. Росія повним ходом іде до дефолту. Подивіться на курс рубля, подивіться на ціни на нафту. Це тільки верхівка айсберга, який ми бачимо. Все так складно, Безлер до цього причетний, він намагається підтримати курс рубля? Я закінчу. Угу. І через це... Пряме військове вторгнення на нього у Росії не вистачить вже ні сил, ні можливостей. І крім цього, ви розумієте, що пряме військове вторгнення – це одночасно наступний виток санкцій. Тому вони зараз намагаються розхитати ситуацію всередині нашої країни. Вони дуже злякалися, наскільки єдино почав працювати парламент. Вони дуже злякалися, що вже в перший день були обрані спікер і прем'єр-міністр. Вони дуже реально злякалися тої єдності, яка була серед демократичних сил. І дивіться, вони цю єдність хочуть навіть розбити зараз. І крім цього, що я б хотів сказати? Якщо ворог поливає нас брудом, це означає лише одне – ми робимо все правильно. Гаразд, дивіться, ну, стосовно слів Безлера, тут є дуже багато, звісно, сумнівів, тому що якби в нього були там оці накладні, про які він розповідає, він би їх продемонстрував, або продемонстрував би інші докази того, що зброя постачалася. Не знаю, можливо, незабаром і буде показувати, подивимось. Давайте з приводу того, що відомо конкретно, тобто про ваші зв'язки з Безлером. Отже, Безлер на вас працював. Я відповів один раз, відповім ще давайте, другий. Ви вперше в студії Громадського, тому нашим глядачам... Я відповім давайте. Другий раз і зроблю те, що зробив приблизно хвилини 3 чи 4 тому. Так. Декілька років тому ця людина два працювала... Два роки тому, якщо точно. Два, 2000... майже 2,5. Вона працювала водієм. Угу. Невеликий водієм. Проміжок часу. Так. Водієм. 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 І угу. До кінця виборів не допрацювала. Крапка. І зараз це ворог. Гаразд. Я можу це повторити і третій, і четвертий, і п'ятий раз. Гаразд. Тобто, я просто нашій аудиторії нагадаю, Артур Герасимов – людина не чужа, попри те, що він мешкає в Києві, не чужа Донбасу. В 2012 році, коли там були парламентські вибори, пан Артур брав в них участь як кандидат-самовисуванець на 51-му виборчому окрузі в місті Горлівка. За даними горлівських ЗМІ, пан Артур входив до такої команди Шахова. Це Сергій Шахов, ну, бізнесмен з досить скандальною біографією, можу розповісти чому.
Він намагався провести кількох своїх кандидатів по кількох мажоритарних округах Донбаса. Зокрема, пан Артур був одним із них. Правильно я кажу, пане Артуре? Не один з кандидатів. Я можу сказати, ви були членом команди Шахова. Я підтримував цю людину, тому що я підтримав і буду підтримувати будь-кого, хто боровся проти системи. І між іншим, на цих виборах у 2014 році ми теж боролися проти системи. Якщо хтось думає, що її немає, вона є. Гаразд, я просто намагаюся пояснити, яким чином з'явився Безлер. Ми про це показували в нашому розслідуванні в програмі «Слідство інфо». Ви можете його знайти у нас на сайті. В 2012 році, коли ця команда Шахова, членом якої був і пан Артур, йшла на вибори там по кількох округах Донбасу, за даними місцевих медіа, керівником Служби безпеки або людиною, яка відповідала за безпеку, було запрошено пана Безлера, який на той час звільнився з комунального горлівського підприємства, яке займалося ритуальними послугами. Він пропрацював якийсь час, займаючись саме безпекою цьому виборчому штабі, де кандидатом був пан Артур. Але ви кажете, не що так. Він був водієм. Ніколи ця людина не працювала керівником охорони нашого штабу. Вона працювала водієм. Керівником охорони, і це знають всі люди в Горлівці, працював підполковник міліції, колишній співробітник карного розшуку Горлівки. І ця людина притримується проукраїнських поглядів і тоді, і зараз. Вона досі в нашій команді і нікуди не дівалася. Гаразд, добре. Тоді давайте подивимось ось на це. Ви знаєте цю людину? Так, це кандидат по 52-му округу Піддубний. Ось написано. Так. Піддубний, так. Ви його добре знаєте? Ну, досить нормально. Так. Він називає вас своїм колегою і другом. Ми з ним розмовляли по телефону. Так. Тобто ви разом були членами команди Хоча, Шахова? Ну, з ним спілкуюся десь раз на рік, раз може на два роки, так. Але він досить нормальна людина, нічого Гаразд. Не можу про нього сказати. Добре, от дивіться, що пан Піддубний в своєму інтерв'ю одному з місцевих горлівських видань ще в 2012 році розповів про пана Безлера. Так, так, так. Журналіст питає, «Ізвісно, що підполковник спецназа, це в 2012 році вийшло інтерв'ю з вашим другом і колегою Піддубним. Ізвісно, що підполковник спецназа, екс-руководитель ритуальної служби КП «Простор» Ігор Безлер возглавив вашу службу безпеки. Були ли ви знайомі з Ігорем Безлером до моменту прийому на роботу і хто вам його порекомендував?» Безопасность – это громкое название, отвечает за порядок, порекомендовал нескольких людей, которые нам помогают, возьмите там, ну и так далее. Попросили просто предоставить ребят, которые помогут нам на исключительно добровольных началах. Тобто ваш колега и друг Піддубний каже, що все ж таки Безлер опікувався безпекою. Я можу сказати тільки одне. А ви кажете водій. Слухайте, в нього окремий штаб, в мене окремий. Це у вас повністю окремий. Що? Спільний штаб команди Шахова був. Ні. Ні? Ні, ні. В кожному окрузі був свій штаб. Так. 51-й – це свій штаб, 52-й – це свій штаб. Якщо він працював в нього охоронцем, будь ласка, запитуйте у Володимира Піддубного. Я можу сказати тільки одне. В нашому штабі він працював водієм і досить короткий проміжок часу. Раз, добре, давайте покажемо тоді ще одне відео. Ви розумієте, чому я вас от намагаюся допитати з приводу, ну, здавалось би, не дуже значного такого питання, чи водієм, чи охоронцем. Це важливо, якщо ви нам кажете правду навіть в дрібницях, то ми вам в цілому можемо вірити. А якщо ви не кажете правду в таких незначних речах, то як можна вам вірити стосовно, наприклад, Дмитро, можливої торгівлі зброєю? Давайте можу зараз подивимося, да. Подивимося ще відео, а ви його прокоментуєте. Так. Будь ласка. Вперед для Артура Герасимова очевидний. У 2012 році він уже балотувався до Верховної Ради. Йшов як мажоритарник по 51-му округу в Горлівці Донецької області, але програв. Зараз шанси потрапити до парламенту у нього майже 100%. В списку блоку Порошенка він на 43-му місці. Та виборча кампанія дворічної давнини проливає світло на справжні зв'язки Артура Герасимова. Кандидат в депутати був членом команди скандального луганського бізнесмена Сергія Шахова. А керівником Служби безпеки команди Шахова в Горлівці тоді був Ігор Безлер. Так, той самий Безлер, нині більш відомий як лідер горлівських бойовиків на прізвисько Без. Подполковник. Подполковник, подполковник.
для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон. 2 роки тому горлівський політик Володимир Веселкін зняв на відео, як невідомі заклеюють листівками члена команди Шахова всі живі поверхні міста. Скажіть, ви клеїте зараз Артура Герасимова, ви на нього працюєте чи ні? Так. На нього? Вам за це платять гроші? Ну, не йдіть там на собі. Молодий чоловік, можна вас на мілочку, ні? Ви знаєте, що ви зараз робите адміністративне правонарушення? Незабаром на допомогу до наклеювачів листівок прибуло начальство зі штабу. Добрий день. Не надо, камеру не надо. Камеру. Я журналіст. Я журналіст. Я теж журналіст. Уберіть камеру, уберіть. Які у вас претензії? Що ви робите, ви? Сінош, наберіть я міліцію ще раз, а? Пожалуйста, 102. Ігор Безлер. Ось він у чорному шкіряному піджаку провокує конкурента Артура Герасимова на сутичку. Розмахуйте пістолет. Я вам не бачу. Розмахуйте пістолет. Я не збираюсь вам нічого розмахувати. Які інші делікатні завдання виконував Ігор Безлер для нинішнього президентського ставленика Герасимова? Чи підтримують вони досі стосунки? Про це ми спробували розпитати самого кандидата. Скажіть, будь ласка, пана Артура Герасимова можна почути? На даний момент його немає, так? Хто вас спрашує, скажіть, будь ласка. Це Дмитро Гнаб, громадське телебачення, журналіст. Я дзвонив вам на минулому тижні, хотів, залишав для нього повідомлення, щоб з ним з приводу виборів поговорити. Так, я передавала інформацію, тому що ви дзвонили. Більше про давню дружбу з Герасимовим міг би розповісти сам лідер горлівських бойовиків. Однак йому до вподоби звернення в традиційному для терористів стилі. Власне кажучи, які звернення робить лідер бойовиків горлівських БЕС, ми вже показали на початку нашої програми. Пане Артуре, все ж таки, ось відео дворічної давнини. Безлер, там, де розклеювачі ваших листівок, приїздить на автомобілі, виходить з боку пасажирського крісла, веде себе впевнено, наче справді він є керівником там охорони, служби безпеки, і зовсім не схожий просто на водія, який там трохи підтаксовує. Як це можна пояснити? Ось відео є. По-перше, він працював водієм. По-друге, тоді. А може це машина з правим кермом японська? Ні. Ні? Ну, не шуткуйте, Дмитро. По-друге, я не можу вам сказати, чому ця людина вийшла не з водійського сидіння. Звідки я знаю? От скажіть, будь ласка. Це по-друге. По-третє. Ми ж вас і розпитуємо про це. Ну, да. Тобто от людина не схожа на водія. Як мінімум. Ну, на відео вона не працює водієм. Вона їздить для того, щоб вирішувати проблеми в рядових людей, які просто клеють листівки. Ваш суперник почав їх опитувати, чому вони клеють листівки у невстановлених місцях. Да, по ньому окремі питання. По-перше, це але встановлені не менше, відео, місця, відео. А по-друге, можу сказати, що він там, якщо чесно, загрожував пістолет. Це було таке. Це було. Це на відео було. Справді є. Так. Так. І... Але ми зараз кажемо Але про Безлера. Повертаємося про Безлера, до цієї людини. Одразу можу сказати, я не знаю, чому він вийшов не з водійського місця. Він працював водієм. Крапка. Водієм. І навіть якщо ви мене запитаєте в 128 раз, мені дуже легко казати, тому що правду легко казати. І крім цього, дивіться. Ви ж проводили розслідування. У вас було дуже багато можливостей поспілкуватися з купою людей, які працювали в штабі, які були тоді в Горлівці. І спитати, ким ця людина працювала. І крім цього, там у цьому ролику показується відео, з якого воно починається. Ну, між нами, це відео, яке було знято восени 13-го року. Це не вибори. Чому? Тому що ми дійсно допомагаємо школам, ми дійсно допомагали дуже серйозно горлівським громадянам, але не під час виборів. Ні-ні, те, що ви кажете про 13-й рік, ми просто показали ваш рекламний ролик, ну, точніше, це не ваш рекламний, це як, просто, да, да, знімали те, як ми робили. Ролик вашої громадської діяльності, інформаційний, просто для ілюстрації вас. Тому що, а потім перейшли до того, що відбувалося в 2012 році. Гаразд, менше з тим, тоді ще таке уточнююче питання, просто щоб розібратися, наскільки ви з нами щирі. Бо ви ж бачите, що зараз з'являється все більше різних повідомлень, які треба перевіряти стосовно вас, стосовно президента Порошенка. І... Єдине, що я вас на хвилиночку перерву. Так.
Розумієте, я можу сказати, ви знаєте, зараз проти нас іде повна інформаційна війна. Так. І при чому, якщо ви поспілкуєтеся з людьми, які співпрацювали зі мною під час виборів президентських у Донецькій області, під час виборів парламентських, ви побачите, це не секрет, яку проукраїнську позицію займає наша команда. І це видно навіть з результатів, які ми отримали. Бо повним шоком було те, що виграв мажоритарник. Ви ж програли парламентські вибори. Ну, принаймні, друге місце посіли. Перше, Дмитро, назвіть мені хоч одну демократичну силу, яка набирала такі результати в Донецькій області. Друге, з 12 округів 3 ми виграли. І головне, так мажоритарник від блоку виграв у 60-му окрузі Волноваха. Після цього нам почалося... Велика кількість дзвінків, коли люди почали казати, ми нарешті повірили в те, що наше голосування може реально дійти до реального підрахунку. І крім цього, ще одне зауваження відносно того, як проводилися вибори. Пам'ятаєте, на початку інтерв'ю я одразу сказав, якщо хтось думає, що там машина не зламана, оця корупційна, оця от адміністративна, це неправда. Бо проти нас вона боролася по повній програмі. І що я можу сказати? Досить серйозні питання зараз виникли відносно тих голів райдержадміністрації, відносно керівників міліції, прокурорів, які в той час були на рівні районів. Тому що те, з якою силою вони працювали проти нас, це дуже серйозно. Дивіться, пане Артуре, я вам зараз не буду до ваших успіхів, про які ви кажете, вашого блоку. Я зараз до перемог не буду зараз нагадувати про те, скільки округів блоком Порошенко було злито по мажоритарці, де були просто віддані округи колишнім учасникам режиму Януковича. Я закінчу думку. Дивіться, стосовно журналістських розслідувань, що ви кажете, от зараз ви могли там назбирати інформацію, все перевірити. Я вам скажу, розумієте, розслідування така штука, яку не часто можна зробити ефективно і блискавично там за кілька тижнів, навіть за місяць. Дуже часто це у нас така поширена практика. Ти робиш розслідування, працюєш над ним місяць, відкриваєш якусь частину оборудки або якихось там злочинних дій, публікуєш першу частину, потім з'являються люди, які вже після цієї публікації бачать, що хтось темою зайнявся, зацікавився, починають повідомляти подробиці. І все починає відкриватися протягом місяця. В мене було дуже багато таких прикладів яскравих ще в епоху всіх цих злочинців Януковича. Тобто все буває, розкривається там за кілька серій розслідування. Ну, так що тут вже нас пройшло півтора місяці, будемо чекати, але будемо чекати. Я тут. І це один з і це прекрасно, того, що... є змога все ж таки уточнити, то скільки так. Ви кажете, давайте вже оці дрібниці по Безліру закриємо і ще далі підемо, ще є про що вас розпитати. То скільки ви кажете, у вас Безлер пропрацював? В нашому штабі. В вашому штабі. Ну, це хоча було 2 роки тому, ну, приблизно декілька тижнів. Ви казали 2 тижні. 2 з лишнім, десь так. 2 тижні. Ну, ми поговорили з вашим колегою Володимиром Піддубним, який казав, що у вас все ж таки був спільний штаб, і Безлер там працював трохи довше. Давайте послухаємо цю телефонну розмову з паном Піддубним. Вона у нас має бути десь там. Має бути у наших режисерів. Чи є вона... Є. Ну, давайте послухаємо. Я боюсь ошибиться вот в точном сроке, но где-то период от 3 недель до 2 месяцев, потому что он какое-то время уезжал, какое-то время работал, какое-то время не работал. Ну, в общем, вот такой вот плавный период. До 2 месяцев, да? У меня часть, какую-то часть была с Артуром. До 2 месяцев, да? Да, я думаю, что это предельное время. Ну, я понял. У нас такий цікавий колаж із обличчя ведучого і заставки, так туди-сюди, це такий от новий технічний прийом, дизайнерський. Ваш колега Піддубний каже, що трохи довше пропрацював, близько 2 місяців. Я ще раз повторю, що це були 2 окремі штаби. Два питання окремі. Треба задавати Володимиру Піддубному відносно того, скільки в нього працювала ця людина. Ви задаєте питання мені, я вам відповідаю на ці питання. Продовжимо зараз розмову. От наші редактори повідомляють, що, на жаль, сумна новина, надзвичайна, зараз от надійшла.
Євген Сверстюк, відомий український політик, колишній в минулому дисидент, помер. На якому році життя? 85. На 85-му році життя пішов від нас. Буквально 20 хвилин. На жаль, громадське висловлює співчуття всій родині пана Сверстюка і хоче подякувати за те, що вони були поруч з такою людиною, яка доклалася дуже сильно до становлення України як незалежної держави. Артур Герасимов, народний депутат від блоку Петра Порошенка, зараз у нашій студії. Ми говоримо про звинувачення, висунуті на його адресу, на адресу Петра Порошенка, лідером горлівських бойовиків, Ігорем Безлером. Він, зокрема, кілька днів тому поширив в мережі інтернет відео, на якому звинуватив пана Порошенка в торгівлі, в постачанні зброї бойовикам саме через пана Герасимова. Пан Герасимов каже, все це нісенітниці, але тим не менше не спростовує того факту, що Безлер працював на нього 2 роки тому у виборчому штабі водієм. Водієм. Це четвертий раз. Так. Ну, тим не менше, для тих, хто до нас щойно приєднався, отже, ми це з'ясовуємо. Безлер, до речі, каже в інтерв'ю про таку собі, точніше, в цьому відеозверненні, я перепрошую своєму, він каже про таку собі жіночку на прізвище Лебедєва. Ви не знаєте, хто це така Лебедєва, так? Да? Гаразд, ми ще спробуємо з'ясувати це. Скажіть, будь ласка, тоді, як ви потрапили на однозначно високе і прохідне місце в список блоку Порошенка? Як вам це вдалося? По-перше, вдалося. Я досить давно знаю Петра Олексійовича. Це по-перше. Так. І відносно того, як я потрапив... Скажіть, а як давно і за яких обставин ви познайомилися і склалися? Якщо не помиляюся, вже 16 років. 16 років? 16 років, так. З 98-го року це він тоді вперше обирався до Верховної Ради України, якщо я не помиляюся. Після того ми товаришували, скажімо так, зустрічалися з сім'ями. І відносно того, як, скажімо так, я потрапив в політику, можу одразу сказати, що до певного проміжку часу я навіть про це не мислив. Ну, коли в тебе налагоджений бізнес, прекрасна сім'я, то тобі це не потрібно. Але через певний час ти починаєш розуміти, так, в тебе все нормально в сім'ї, в тебе все нормально в бізнесі, але не все нормально в країні. Бо дивіться, та система, яка була створена, особливо до 12-го, я маю на увазі, до революції, це була система, яка вела країну в прірву. І виключно завдяки революції ми в ту прірву кінцево не впали. І у певний момент часу я зустрівся з Петром Олексійовичем і сказав, що я вже готовий йти в політику. А коли це сталося? Це сталося, якщо я не помиляюся, ось вже у 13-му, 14-му році. Так ви ж 12-му балотувалися. У 12-му я балотувався і просив його, щоб він мене підтримав, тому так, що він мене дуже давно знає. Але і він вас підтримав, здається, так, як міністр економіки. У нас там точно. Я навіть мені дуже важлива була ця підтримка, тому що головним моментом горлівці було знайти інвестиції на розвиток підприємств. І між іншим, я їх таки знайшов. І тільки через те, що ситуація, скажімо так, не покращувалася, ми не змогли завести ці інвестиції, бо ми реально мали побудувати трикотажну фабрику в Горлівці. А це на хвилиночку близько 500 робочих місць. Тоді, знову ж таки, повертаючись, ви вирішили йти в політику як мажоритарник. До цього, ви кажете, займалися бізнесом. Розкажіть нашим глядачам, тим більше ви тепер політик, точніше народний депутат, що це був за бізнес? Ця компанія досі існує. Відразу можу сказати, це компанія з інформаційних технологій і досліджень. Ми започаткували з моїми друзями ще студентами, коли навчалися в університеті Шевченка. І згодом ми стали компанією номер 2 на українському ринку, яка працювала не тільки в Україні, а й у всіх країнах СНД. Чим конкретно ви займаєтесь? Дослідження ринку і інформаційні технології. Дослідження ринку. Так. Це досить широка сфера. І що я можу сказати? Дослідження ринку вони і інформаційні технології – це завжди передова економічного розвитку держави, економічного розвитку того чи іншого ринку чи галузі. І тут ми
досить, це також була одна з причин, чому я почав займатися політикою, тому що дуже серйозно почали відчувати, що щось іде не так. І коли економіка не дає того ефекту, на який всі сподіваються, рано чи пізно це починає відбуватися на кожній з людей, яка проживає у цій країні. І що стосується цього, економічно почалося, після того почалося, скажімо так, політичне заневолення людей. І таким чином ми прийшли до того, чого прийшли. І слава тобі, Господи, що ми в цю прірву кінцево не впали, і зараз маємо всі шанси з неї вибратися. Гаразд, добре. Отже, ви займалися ринковими дослідженнями. Так. В 2012 році вирішили стати депутатом. В 2012 році, поясню, в мене сім'я, так. Сім'я, скажімо так, початково з Горлівки. Тобто мій дідусь там навчався, він пішов в армію з Горлівки, він працював на шахті Кочегарка, це найбільш знаменита шахта в Горлівці, і не тільки в Горлівці, а й на всьому Донбасі, одна з найбільш знаменитих. І коли до мене, в мене там дуже багато друзів, коли вони до мене звернулися з тим, що ситуація дуже складна, і можна позмагатися, обратися і допомагати людям в Горлівці, я погодився. Висунувшись там, ви вступили до цієї команди Шахова, так? Не зовсім так. Як ви познайомилися з Шаховим і які у вас зв'язки? Що я можу сказати? В 12-му році це була одна з небагатьох людей, яка працювала проти системи. І пам'ятаєте, я вам сказав і ще Шахов. Раз повторю. Так. Проти системи. Так. Я підтримав і буду підтримувати будь-кого, хто працював проти тієї системи. І навіть зараз, в 2014 році, ми проти неї боролися. Можна по-різному до нього відноситися. Але ось дуже багато людей пов'язують його з кимось і таке інше. Я можу сказати, що ця людина була 7 чи 8 місяців в розшуку, якщо я не помиляюся. Ну от саме питання, да. Да. Саме питання, за що він був в розшуку, Сергій Шахов? За вибори, за політику. За вибори? 100%. Давайте подивимося блог нашої колеги Тетяни Чорновол, яка опублікувала його одразу після буремних подій на Майдані. Їй вдалося проникнути до офісу на вулиці Гончара, здається. От 22 квітня Тетяна Чорновол написала свій блог на «Українській правді» «Терористи Донбасу поіменно». І тут вона розповідає про те, як їй вдалося опинитися. Зараз ми подивимось. Так, так, так. Тут вона розповідає про донецьких. Отже, на вулиці Олеся Гончара, здається, вона разом з самообороною прийшла в цей офіс. І ось що вона побачила. Шахов працював під одним дахом з Артемом Пшонкою. Так, Артур Герасимов очолює Донецький виборчий штаб блоку Петра Порошенка. Артур допомагав. Герасимов... Допомагав. А мої донецькі колеги, журналісти, казали, що ви саме очолювали виборчий штаб. Дивіться, да, от зараз. Нині про Шахова я знаю багато, бо в його кабінеті в Києві за адресою Гончара 35 я особисто знайшла купу цікавих документів. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що після того, як прибічники Януковича втекли одразу після Майдану, то у багатьох журналістів з'явилася можливість потрапити у високі кабінети його найближчого оточення, де, власне, укладалися найбільші корупційні оборудки епохи колишньої влади. Зокрема, ми з нашими колегами потрапили до Межигір'я, де врятували і опублікували 25 тисяч документів, які стосуються діяльності сім'ї Януковича, його цієї найзакритішої резиденції. Інші наші колеги потрапили в офіс Сергія Курченка, олігарха кишенькового, який був одним з касирів Януковича. А Тетяна Чорновол потрапила в офіс Артема Пшонки, сина генерального прокурора колишнього Віктора Пшонки, на Гончара 35, в таємний офіс. І ось вона знайшла там оці фото, як вона пише. Звісно, ми посилаємося на Тетяну Чорновол. От вона знайшла фотографії пана Шахова, там крім особистих речей, фотографій Артема Пшонки. Ну і ось тут, до речі, з мисливського клубу «Кедр» різні аксесуари. Так, Пшонка. Значить, так, от
Уважаемый Сергей Владимирович, в столі в кабінеті Сергія Шахова також лишало запрошення на ювілей Віктора Януковича в ресторан «Монако», а також розписка про те, що Шахов пожертвував 1 мільйон гривень на забаву Віктора Януковича авторалі Януковича-молодшого авторалі «Україна Трофі». Уважаемый Сергей Владимирович, имею честь пригласить вас на празднование моего юбилея 16 июля, ресторан «Монако». С уважением, Янукович В.В. Віктор Вікторович. Ну, і ось ці розписки і так далі, і розходні касові ордери, да, про підкупи виборців на виборах. Отже, Сергій Шахов, членом команди якого ви були. Тетяна Чорновол пише, що вона знайшла такі документи. Як ви це можете прокоментувати? Яка робота проти системи? Ось ви бачите, що публікують журналісти. По-перше, що стосується Шахова, то ви можете питати у Сергія Шахова. Це перше. По-друге, я на що хотів би звернути увагу. 22 квітня – це був розпал президентської кампанії. І ця стаття, вона виходила з певним, скажімо так, напрямком. По-третє, що стосується… Але ж факти ось є, будь ласка. Ну, принаймні, фотографії. Я не думаю, що Тетяна Чорновол підробляла їх чи там... Я можу сказати, я не можу це коментувати, я бачу цю статтю, але... А ви Шахова запитували, це правда, що ти був пов'язаний з молодшим Пшонкою? Ви запитували Шахова? З молодшим Пшонкою? Так, ну, вже вона каже, що був... Я не настільки тісно спілкуюся, щоб запитувати. З Шаховим? Так. Але я можу сказати одну таку річ. Наскільки я знаю, це були різні поверхи одного бізнес-центру. І якщо, вибачте, ви живете в високому, висотному будинку, на там, 5-му поверсі, а хтось живе на 20-му, то це ще не означає, що ви пов'язані. Пане Артуре, ви знаєте, так. такий аргумент ми чули від Віктора Федоровича Януковича, коли його запитали, а чиї оці величезні будинки в Можегір'ї? Він сказав, да я не знаю, та які-то бізнесмени у мене здесь маленькі. Все, що стосується Сергія Шахова, будь ласка, запитуйте в Сергія Шахова. Це, я бачу цей документ, я бачу це запрошення, запитайте, будь ласка, в нього, як воно до нього потрапило. Ну гаразд, якщо пан Артур не хоче розповідати, і ви особисто не питали Сергія Шахова, ми тоді запрошуємо Сергія Шахова до нас на очну ставку. Перше, я це не питав. Так. Друге, я не можу коментувати те, що пов'язано з іншою людиною. Все, що я знаю, я вам чесно розповідаю. А ви приходили на Гончара 35? На Гончара 35, так, один чи два рази був. Один чи два рази. Так. І з яких обставин, тобто чому ви приходили? Якщо не помиляюся, це було у 2012 році, просто через те, що бізнес-зустрічі йшли. Бізнес-зустрічі йшли? Так. Ясно. І ви спілкувалися, бачили там Пшонку молодшого, чи спілкувалися на ці теми? Ні. Ні, ніколи. Зрозуміло. Гаразд. Отже, ну давайте тоді закінчувати поступово. Ви в цьому році стали... чи то керівником, чи то одним з керівників виборчого штабу блоку Порошенка на президентських виборах. На парламентських. На парламентських. А на президентських в травні місяці? Я повністю допомагав. Керівником штабу був Юрій Гримчак. Я допомагав в тому, що стосувалося, скажімо так, роботи в полях. І тим не менше, Гримчак був керівником виборчого штабу. Він отримав 90 місце в списку, а ви отримали 43. Як так? За які заслуги, пане Артур? Це вирішувала партія. Партія? Я не так можу... Луценко, я дуже пам'ятаю добре, як партія вирішувала. Луценко записує список, партія сидить, голосує. До речі, наші колеги теж сиділи там, голосували. Чи також я також там був. Це? Я одразу можу сказати, що... Тобто, ми знаємо з інформації наших колег, яким чином партія вирішувала, хто на якому місці в списку блока Порошенка буде. Партія вирішувала так. Сидить Петро Олексійович, йому приносять там Луценко, Стець, Жваня, списки. Він каже, цього сюди, цього сюди, цього сюди, цього сюди. Ви на 43 місце, Гримчак на 90. Я можу сказати тільки одне. Я не знаю, чому так сталося, але це довіра, яку зараз треба виправдовувати. Це не просто довіра. Він взяв вас не на роботу до себе в компанію «Рошен», яку він, до речі, так і не продав президенту. Це довіра народу, яку треба виправдовувати. Довіра народу, якби у нас були відкриті списки, і тоді ми б голосували, хто буде на якому місці в списку. А ви просто ось так от отримали. Дмитро. Розумієте? От дивіться, ваш колега, ви знаєте такого пана Грановського? Ні.
Та як же ж ви не знаєте, він же ж ваш колега-депутат, він прийшов до парламенту. Я знаю це прізвище, але близько з ним не знайомий. Він, здається... Ви ж запитуєте завжди, чи близько я знайомий, чи ні, так? Щоб коментувати дії людей. Ну, це ж ваш колега по фракції, теж народний депутат від блоку Порошенка, він був на 60-му місці. В медіа була поширена інформація стосовно того, що пан Грановський, а він є менеджером пана Адамовського, відомого бізнесмена там, епохи Януковича, що Грановський купив собі місце в списку блока Порошенка. Ну, ми люди такі, що не віримо в все, що хтось там публікує, от як Безлер ці відеозвернення, ми все перевіряємо. Я дзвоню Грановському і кажу, пане Грановський, кажу, ви на прохідному місці в списку блока Порошенка, ну, 60-те це прохідне, і він пройшов. Як ви потрапили в список? І він каже, ну, розумієте, це через мої заслуги у молодіжній єврейській організації «Гілель». Я кажу, стоп, і все, через це? Ну, каже, так, да, через мою таку активну громадську діяльність. Тобто людина проходить в депутати на однозначно прохідному місці в блоці фавориті на парламентських виборах, і вона пояснює, що він десь в якійсь молодіжній єврейській організації якоюсь діяльністю займається. Це я до чого? Я вас питаю, як ви потрапили на таке прохідне місце в списку, як вам вдалося стати, за які заслуги стати депутатом? Ну, то поясніть мені ще раз, будь ласка. Ну, от можете не соромитись, от оці зірочки у себе там на, Дмитро, на я ще раз кітелі вам, показати. Я ще раз вам повторюю. Так. Так вирішила партія. Це перше. По-друге. Президент, точніше. Це ж блок Порошенка. Партія. По-друге. І з'їзд. По-друге. Це довіра народу, яку треба виправдовувати. А відносно зірочок і таке інше, ви пам'ятаєте нашу з вами розмову приватно? Коли я вам розповів, що дуже багато робиться мною як людиною. І дійсно, я мав відношення певне і до виведення людей з-під Іловайська. Я вам про це розповідав. Я з березня місяця допомагаю військовим частинам. Яким я саме? З березня... Що-що? Яким частинам? І Нацгвардії... Яким частиною? Збройним... Номер частини, якщо можна, і рід військ. Я трохи одразу непогано... після інтерв'ю вам дам і номери частини, ради військ. Ні, та скажіть просто, які частини. Просто я от можу сказати, ну, одна... в мене особисті друзі. 95-та аеромобільна Дмитро, бригада і другий батальйон Нацгвардії. Одна з цих частин, 3029, це гепард Вінницький. От зателефонуйте, будь ласка, командиру цієї частини, заступникам і спитайте, з якого часу Артур Герасов допомагає. Гаразд, Вінницький гепард ще кому? Дозвольте, я не буду вам називати всі номери частин. Чому? А тому що частково це частини не тільки Збройних сил і не тільки Нацгвардії. А кого? Це антитерористичний центр. Антитерористичний центр. Тому ви знаєте, я дуже... Ви пам'ятаєте з приватної бесіди, наскільки обережно я до цього відношуся, тому що це судьби людей. У нас в приватній бесіді цього... нічого не було таємного. Все, що ви мені казали зараз, я переповідаю людям так. І уточнюю те, що... Ви пам'ятаєте, як я вам розповідав, як ми забезпечували харчуванням населені пункти не на... Не пам'ятаю, нейтральні... розкажіть, будь ласка. Точніше, ви про це казали, але я не ставив уточнюючи питання, сподіваюся, цього... що це можна в ефірі. Крім цього... Ви забезпечували харчуванням когось? Так. А які саме населені пункти? І чим саме? Ну. Наприклад, хліб в Пантелеймоновку. І це так. Люди пам'ятають. І я пам'ятаю, можу вам розповісти, як важко було це провести. Крім цього, просто зараз я вирішую проблему, яким чином доставити в зону АТО медикаменти, тому що одна міжнародна організація хоче допомогти, але водії відмовляються їхати в цю зону через проблеми. І їх треба зв'язати з нашими військовими, щоб перевантажити ці медикаменти в БТР чи БМП і доставити вже до населених пунктів, які на передовій. І я можу одразу сказати, що таких речей було зроблена маса нашої команди, реальна маса. І про багато речей я навіть зараз не розповім, тому що частина людей, яка нам допомагала, вона досі живе в прифронтовій полосі, вона досі живе на окупованій території. На жаль, мені майже кожного дня телефонують люди з Горлівки, з Донецька, телефонують Шахтарська, Тореза, розповідають, що там коїться. І це наші, українські люди. І я можу одразу вам сказати, що я вам це казав на нашій приватній зустрічі, я повторю ще раз. В мене інший підход до життя. Краще більше робити і менше казати. Артур Герасимов, народний депутат від блоку Порошенко. Життєве кредо, менше слів, більше справ.
Але тим не менше, ми змушені вас питати і уточнювати. Ніхто не ставить під сумнів, я не знаю, вашу діяльність. Ми просто змушені вас питати і уточнювати, тому що сьогодні ви політик. Ви не просто приватний благодійник, не просто бізнесмен, який комусь допомагає. Ви політик, який має відповідати за ваші слова. Тому, вибачте, ви обрали цей шлях там 2 роки тому. Я пам'ятаю. З половиною. Пам'ятаю ваші настанови, тому... Та немає в мене ніяких, не робив я вам ніяких настанов. Нічого не було секретів в цій приватній я бесіді. Пам'ятаю. Приватна бесіда – це коли ви сказали, що хочете прийти до нас на ефір, а були зайняті справами в АТО. Тому це ми зараз з'ясовуємо. Наостанок, бо ми вже трохи перебрали часу. А ваша роль в парламенті, чим ви збираєтеся зайнятися і куди ви збираєтеся поткнутися, в який комітет? Ну, по-перше, не поткнутися. Ну, неправильне слово. Гаразд. Знаєте, працювати в якому комітеті? От в мене дуже велике прохання не тільки до вас, Дмитро, а до всіх журналістів. Єднаємося. Реально, єднаємося. Бо тільки отак разом ми зараз можемо... З Юрієм можемо... Бойко? І Євгеном Бакуліним? Ні. З Лесиком Довгим? Ні. Боронь тобі Боже. Але що я можу сказати? Всі демократичні сили єднаємося. Ви проти цього? Я вам вже казав на початку інтерв'ю. Путін злякався саме цього. Він злякав саме того, наскільки єдино працює парламент зараз. Давайте, наскільки, як швидко була зроблена коаліція. І, гаразд. Хвилиночку, я просто закінчу. Так. Да? Відносно того, де я бачу, треба зосередити зусилля, те, що я знаю. Перше – це інвестиції в країну. І друге – це вирішення проблем Донбасу. І я вже казав це і повторю ще раз. Мої 2 головні завдання на Донбасі, головні, вони дуже важкі. Але я... вірю, що це ми виконаємо. Перше, це зробити Донбас по-українськам отут і отут. І по-друге, не дати вкрасти ані копійки з тих грошей, які будуть виділятися на відновлення Донбасу. Гаразд. Останнє все ж таки питання. Що ви думаєте з приводу припинення фінансування територій підконтрольних бойовикам? Бо у нас дуже багато серед колег журналістів дискусій навколо цього, особисто у мене з людьми, яких я дуже добре знаю, тому що я сам з Донецька родом, з Донецької області. Звідки, якщо не секрет? Ну, я народився в Донецьку, жив тривалий час в містечку Вугледар, це невеличке. Так, не, так, це біля Донецька, там 40 кілометрах. Потім знову переїхав до Донецька, вчився там в університеті, зрештою переїхав в Київ. Це було в 90-х роках. Багато залишилося друзів, колег. Зараз ми не можемо знайти порозуміння з приводу того, що робити з цими територіями. Продовжувати фінансування і годувати бойовиків, а також людей, які налаштовані вороже до України, чи все ж таки гуманістично підійти і підтримувати фінансово, без розбору, хто там ходив на той сепаратистський референдум чи ні. Ваша позиція просто... Що я можу політика? Сказати? Дивіться, фінансування цих територій це означає мати на цих територіях відділи соціального забезпечення, відділи пенсійного фонду, мати банківські установи, мати банки. А це зараз небезпечно. Ми не можемо наражати на небезпеку життя людей, які це забезпечують. Ви пам'ятаєте, скільки було ситуацій, коли інкасаторські машини взривалися і після того грабувалися? Ви пам'ятаєте, що коїлося з відділеннями банків на цій території? Просто як тільки з'явиться можливість організувати безпечне фінансування і безпечну роботу державних установ і банківських установ на цій території, без питань. І крім цього, президент дуже чітко висловився. Український прапор, українські закони, будь ласка. Бо зараз український прапор, українські закони – це порядок. Ви дивіться, люди приїжджають в Слов'янськ, люди приїжджають в Краматорськ, і там мами з маленькими діточками гуляють на вулицях. Я там живу, ви постійно там буваєте, я теж знаю, я вже вивчив. І що можу сказати, ви теж бачите різницю між територіями? Не так же я постійно там буваю. Ну, на горі Карачун були. Слухайте, от я все ж таки прощаюся, а все купа питань до вас залишається. В приватній бесіді, а насправді це була, ще раз кажу, це просто була бесіда про домовленість прийти сюди на ефір. Ви казали, що ви займалися, ну так от неформально координували мажоритарні округи, так? Під час цієї парламентської кампанії. Чому неформально? Я був керівник штабу. А, ви були керівником штабу, так? Звичайно, під час парламентської. То скажіть, будь ласка, як так сталося, що регіонали
повисувалися, по-перше, а по-друге, попроходили на цих мажоритарних округах, зокрема, феномен Звягільського, який, мені здається, просто ну не міг там президент і вся виконавча вертикаль не знати, що Звягільський висувається, яким чином він проходить. Там 1500 виборців Дмитро, вибрали депутата цього. Так, дивіться. Дійсно, я особисто відповідав за мажоритарників від блоку Петра Порошенка в Донецькій області. Я одразу можу сказати, що мені не соромно ні за одного. Я хто проти Звягільського висувався? Віталій Юрко. Це наша людина. Він працював ще на президентських виборах. Він зайняв друге місце. І ви розумієте, мені кажуть, чому ти висунув революціонерів, чому висунув проукраїнських хлопців, а не висунув людей з ресурсами, які мають виграти. Ви знаєте, що Донбас – то була вижжена земля. Там не було, там подавлялися будь-які проукраїнські настрої. І ви розумієте, що за місяць місцеву еліту не можна створити. Тому я почав з цього. І я можу сказати, що ми добилися досить великих успіхів. Дивіться, виконуючий обов'язки мера Слов'янська – це наш кандидат від блоку Олег Зонтов. Сергій Нестеров, Макеївка. Так, вибори не відбилися. Але це наш кандидат, і ви знаєте, що на президентських виборах він чудом врятувався. Він отримав вогнепальне поранення. Сергій Попов – це наш кандидат по Донецьку. Так, не відбулися вибори, але він був кандидатом. І що я можу сказати? До червня місяця ця людина вела проукраїнські мітинги українською мовою в Донецьку, в бронежилеті. Ви знаєте, що це таке було. Крім цього, Олександр Романюк, Ігор Рішетняк – це наші маріупольські колеги. Так, вони працювали проти великої махіни цих великих підприємств, але вони працювали. А Рішетняк, він отримав сквозне поранення голови під час захисту міськвиконкому у квітні. Романюк займав повністю проукраїнську позицію. І такі всі. І що я можу сказати? Я їх висунув тільки для того, щоб наші проукраїнські сили набиралися. Набирали ходи, набирали сили. Дивіться, наостанок все ж таки ще одне питання. Коли ви висувалися 2 роки тому на Донбасі, підкуп виборців, пам'ятаєте, там були такі скандали. Полтинники так звані, от мені пишуть тут в коментарях, це з кандидатами від команди Шахова був пов'язаний такий скандал, коли були виборці-полтинники, тим, яким давали по 50 гривень. Як ви це можете прокоментувати? Одразу скажу. Відео, от Шахов, підкуп збирателів, в Ютубі відео маса просто. Не буду зараз уже просто втомлювати глядачів. По-перше, да. Якщо Шахова, питайте Шахова. Герасимов, ви ж були членом команди Шахова. Ще там раз, всі скоординовані дії. Я підтримував дії, ці... Ні, там було окремі штабі. Так от там була символіка. Була символіка з команди Шахова на всіх кандидатів. Заставимо владу працювати. Я підтримував тих, хто працював проти системи. Я це сказав і ще раз відповім. А тепер відносно цього. Коли ми почали в Горлівці вибори, ніхто серйозно на нас не ставився. Десь приблизно за 3 тижні до виборів, коли були проведені останні соціологічні дослідження, зрозуміли, що ми виграємо. І от тоді почався тиск. Нас заплямовували і в прямому, і в переносному сенсі. Крім цього, про нас розповсюджували будь-які нісенітниці. Працювала адміністративна машина, трощили палатки, били наших людей. Що я можу сказати? І не дивлячись на це, я вважаю, що в серцях людей ми виграли вибори. Так, на підрахунку програли. Але якщо ви будь-кого запитаєте зараз в Горлівці про прізвище Артур Герасимов, то я думаю, ви отримаєте тільки позитивні відгуки. Тому що навіть коли вибори закінчилися, і ви це бачили в роликах, ми продовжували допомагати. Ви розумієте, ми говоримо про зв'язки політиків, це дуже важливо, бо які зв'язки, така, як потім виявляється і діяльність політика. І тут про пана Шахова можна розповідати дуже багато. Ну, зрештою, дивіться, кому цікаво, можете у Ютубі подивитись за пошуком, за словами «Шахов подкуп», ви можете подивитись, скільки було... Простими громадянами знято відео, де відбувався цей підкуп виборців на Донбасі 2 роки тому тією ж командою Шахова, в якій ви брали участь.
Ну, менше з тим ви прокоментували. Гаразд. Артур Герасимов, народний депутат від блоку Петра Порошенка, сьогодні був гостем в проєкті «Очна ставка», в проєкті журналістських розслідувань громадського телебачення. Пан Артур не побоявся і прийшов, прокоментував свої колишні зв'язки з лідером горлівських бойовиків Ігорем Безлером на прізвиськом Без і розповів, що він планує робити в Верховній Раді і як він прийшов в політику. Пане Артуру, якщо хочете щось коротенько додати, можете наостанок додати, а так прощаємось. По-перше, дякую, Дмитро. По-друге, що я хотів би сказати? Я б хотів подякувати українському народу за те, що конституційна більшість в парламенті зараз є демократичною. Це перше. По-друге, я хотів би подякувати українському народу за те, що в парламенті немає комуністичної партії. Тому що те, що вона коїла останні 5-10 років, я вже мовчу про те, що вона коїла останні 70 років, не піддається будь-якому поясненню. Це було ганебно для нашої країни, що ця політична сила знаходиться в парламенті. А зараз я б дуже просив всіх, всі демократичні сили, журналістів, політичні сили, простих громадян, об'єднатися, бо тільки так ми можемо дати відпор ворогу. Час єднатись, як каже наш президент, ну, а журналісти громадського вважають, що треба об'єднуватися не навколо політичних фігур, а навколо принципів, зокрема, свобода слова, правда, справедливість – це те, що об'єднує аудиторію громадського і нас, журналістів, які на вас працюють. Дякую, Дмитро Гнаб, служба розслідування громадського телебачення, слідство.Інфо, будьте з нами.